Спільними зусиллями волонтерів, церкви, громади і підприємців у Настасові придбали автомобіль, який 6 червня передали захисникам з села. Це вже не перше авто, яке допомагатиме бійцям на фронті. Машина справна, вже пройшла усе необхідне технічне обслуговування. Отакі якраз добрі приклади є, вони показують те, як українці сьогодні об'єднуються навколо проблеми, навколо війни і допомагають сьогодні нашим Збройним силам, боронячи сьогодні нашу українську землю. Він найближчим часом відбуде на передову для наших захисників, для тих підрозділів, де служать вихідці з нашої громади. Перед відправленням на передову священики освятили автомобіль. Він, бачимо, сьогодні готовий вже їхати на місце наших воїнів і допомагати їм здобувати перемогу для нашої батьківщини. Автомобіль передали військовослужбовцю родом із Настасова, який проходить реабілітацію після поранення і невдовзі вирушить на фронт. Машина служитиме для перевезення особового складу на позиції. Продукти, теж харчування перевозити буде машина. Ну і по потребах військовослужбовців там на нову пошту переїхати за продуктами. Отаке все. Ну, це все як на передовій. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.